Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 8 листопада. Сьогодні у випуску. На Сумщині на базі військкоматів створять територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. 5 злочинів на 100 тисяч гривень. Поліція затримала серійних шахраїв. Мистецькі сходи. У Сумах відзначили кращих працівників культури. На Сумщині на базі військкоматів створять територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. До кінця 2019 року нові заклади запрацюють замість військових комісаріатів по всій Україні. До кінця 2019 року обласні та районні військові комісаріати перетворять на територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Пілотний проєкт вже розпочали на Чернігівщині. Там обласний військовий комісаріат працює за реформованою системою із 2017 року. Експеримент, зазначають військові, себе виправдав. До кінця року нові центри мають запрацювати на Одещині, Дніпропетровщині та Рівненщині. Буде вже не той військовий комісаріат, куди всі бояться заходити, бо це режимне приміщення, а це буде щось на зразок центру надання адміністративних послуг, куди кожен громадянин може зайти і отримати ту інформацію, консультацію і ті послуги, які йому потрібні. У центрі працюватиме соціальний, фінансовий відділ та юридична служба. Це так звана відкрита зона, доступ до якої матимуть усі громадяни, незалежно від місця їх реєстрації. В Сумській області обласний військовий комісаріат і військові комісаріати міські, районні міські об'єднані військові комісаріати, прийнято рішення перейти на територіальний центр комплектування до 30 грудня 2019 року. Це повністю переход на новий штат, перебудова приміщень, буде створена вільна зона і закрита зона. Там, де територіальна оборона буде і мобілізаційна робота, туди доступ буде закритий. Врешті приміщень відкриті двері, вільний доступ. Завдання, які військові комісаріати виконують сьогодні, зокрема призов на військову та строкову службу, соціальний та правовий захист військовослужбовців, виконуватимуть центри комплектування та соціальної підтримки. Загалом на Сумщині їх має запрацювати близько 20. Тоня Бурзеленко, Андрій Чишенко, АТВ. Здоров'я українців у руках сімейного лікаря. У Сумах пройшов семінар із кардіології та вакцинування для лікарів сімейної медицини. Його провели науковці Національної академії післядипломної освіти спільно із провідними медиками Сумщини, аби навчити лікарів застосовувати міжнародні протоколи у лікуванні пацієнтів. З 1 липня 2018 року ті медичні заклади України, що підписали угоди з Національною службою здоров'я, фінансуються за новою моделлю – гроші ходять за пацієнтом. А роком раніше, у квітні 2017-го, в Україні офіційно запровадили міжнародні клінічні протоколи лікування. Аби навчити лікарів, що працюють у центрах первинної медико-санітарної допомоги, застосовувати ці міжнародні стандарти, столичні фахівці-кардіологи запросили колег на засідання клубу сімейного лікаря. Хворий завжди має якусь коморбідну патологію, сполучення деяких патологій. Тому дуже важливо, щоб лікар знав, як з побічними реакціями різних ліків або проявів різних захворювань, знати, як застосовувати ці протоколи. Тому ми запросили не тільки кардіологів, але ще пульмонологів, імунологів. І, а вже ж дуже важливо сьогодні говорити про вакцинацію. Тема обов'язкового щеплення у зв'язку з епідемією кору в Україні нині найбільш гостра. За даними Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України, з початку року на смертельну хворобу захворіли понад 36,5 тисяч українців. Вакцинування – це єдиний порятунок. На сьогоднішній день самим актуальним вопросом вакцинації є кор. Ті, які не привиті, вони боляють тяжело. У них затяжне течення і обов'язково у них розвиваються ускладнення. Інфаркти, інсульти, порушення ритму серця, серцева недостатність, ішемічна хвороба серця, показники смертності внаслідок серцево-судинних захворювань в Україні – одні з найвищих у світі – 70%. Головний лікар Сумського обласного кардіодиспансеру Ігор Марцевенко розповідає лікарям первинки, як діяти в гострих ситуаціях. Слухачі в залі уважні до кожного слова фахівців.
Цікаво, тому що це актуальні питання, які нас зараз цікавлять, з якими ми зіткнулися вже напряму. Чи складно працювати от саме в напрямі сімейної медицини? Ну, не просто. Особливо після реформи, коли повинні знати аспекти діагнозів, постановки діагнозу, лікування тим, чим займалися тільки вузькі спеціалісти. По спортивній медицині кардіологія невідкладна. Я і прийшов сюди для того, щоб ще поповнити свої знання по кардіології, щоб також спортсменам, ну, в основному в профілактиці в наших діях. І думаю, що це пригодиться. Тому я дуже задоволений, що є така конференція. На семінарі і теорія, і практична частина. Всі нюанси, що стосуються міжнародних клінічних протоколів, можна уточнити у доповідачів і спробувати застосувати. Від знань лікаря залежить якість лікування, а отже і авторитет. Первинна ланка зараз на передовій реформування. Лікарі первинної ланки укладають декларації з пацієнтами, заклади первинної допомоги укладають договори з Національною службою здоров'я. І відповідно від того, наскільки який авторитет, якими знаннями володіє лікар, до нього прийде більше пацієнтів, буде залежати рівень фінансування. Тепер знання – це гроші, тож, зізнаються лікарі, отримали економічний стимул для самовдосконалення. До того ж, професійне зростання – це вдосконалена практика, яка рятує життя. Тетяна Полозова, Андрій Чешенко, АТВ. Поповнення бюджету задля розвитку міста та нові робочі місця. За кошти, виручені від роботи комунального ринку, укроливці облаштували нову пішохідну доріжку. Працювали над благоустроєм вулиці спільно із місцевими жителями. Кролевецький комунальний ринок працює з 2007 року. Ідею його створення підтримали місцеві укропівці. Продукти, а також товари промислового виробництва у торгівельних ядках пропонують не лише місцеві підприємці, а й товаровиробники із Шостки, Глухова, Конотопа і навіть Західної України. Сьогодні на базарі 68 торгівельних місць. У перспективі їх має бути понад 100. Сплачені податки спрямовуються на розвиток міста. По-перше, кошти будуть йти в бюджет міста. Друге, це те, що ми створюємо сучасні умови, і люди зможуть займатися підприємницькою діяльністю в таких нормальних умовах. І ми робимо це завдяки співфінансуванню підприємців і міської ради. Підтримка місцевих підприємців у пріоритеті, говорить Олександр Бобровицький. Адже робота комунального ринку дозволяє Кролевцю розвиватися. В 2007 році тільки було створено підприємство, і на вулиці ми провели асфальтування і зробили виїзну торгівлю. А при Олександрі Михайловичі вже було виділено ще додатковий земельний участок і видані гроші в розмірі півмільйона гривень з бюджету міста. Один із нових магазинів – крамницю із солодощами – відкривають вже за кілька днів. Бажання працювати дуже велике. Ми гадаємо, що люди підуть. Дякую меру для нашому меру Бобровицькому за те, що надає велику можливість частному підприємцю, які починають відкриватися, залучають людей. Прибуток комунального ринку спрямовують на благоустрій. У першу чергу – ремонт тротуарів та доріжок, зокрема тих, які ведуть до базару. Це одна із таких проблемних ділянок. Житлові будинки знаходяться на пагорбі і під час дощів доріжку вимиває. Тут діти не могли проходити до школи, люди не могли пройти до роботи. Він зафатує здоровий жилмасів, ця дорога. І по ній ходили люди і не могли ні осінню, ні весною по ній пройти. За допомогою кроливчани звернулися до місцевих депутатів від укропу. Де коріння укріпили, потім землі зверху положили, і поставили поручні. Тепер йдуть пенсіонери, йдуть діти всі, дякують, бо в першу чергу, що краса, що зручність. На облаштування доріжки виділили близько 10 тисяч гривень. Дякуємо міському голові за співпрацю, він ніколи не відмовляв нам, були закуплені матеріали. Завезений пісок, плити пішохідні, бо дійсно людям ніяк дійти, округ такий дуже жвавий. Дякуємо ще раз мешканцям за співпрацю, за розуміння, вони допомагають. У планах, говорять депутати-укропівці, ремонт пішохідних доріг ще по двох вулицях. Його мають зробити до кінця року.
Аліна Рудакова, Руслан Павлов, АТВ. П'ять злочинів на 100 тисяч гривень. Поліція затримала серійних шахраїв. Аби отримати чималі кошти, чоловік і жінка вдавали із себе родичів літніх сумчан, які нібито потрапили у ДТП. Довірливі пенсіонери виносили останнє, аби врятувати рідних від в'язниці. Потрапила в ДТП і потребую грошей, аби відкупитись від в'язниці. Цю історію 70-річній сумчанці телефоном повідомили шахраї. Жінка повірила. Наташка, дочка, значить, взяла в оренду машину легкову і поїхала. І збила жінку. Тепер кричить, давай 20 тисяч срочно мені. Значить, 20 тисяч. За кому? Гроші треба було зібрати негайно і винести під під'їзд нібито представнику доньки. Я кажу, подожди. Вона, говорить, собственно, не могла взяти машину, тому що їй нема прав. Як хто їй дасть машину? Вмовляння, говорить чоловік, не діяли. Шахраї вимагали 20 тисяч гривень, дружина знайшла 400 доларів і 200 євро. Я говорю, ти не спіши, говорю, своїми грошима, своїми доларами. Треба знати, де Наташка. А та телефон, дзвонить безконечно, мама, давай гроші, давай. Гроші таки віддала, а за кілька хвилин з'ясувалось, донька на роботі, ДТП не було взагалі. Згодом поліція затримала жінку і чоловіка 25-26 років. За серпень і вересень вони ошукали 5 сумських родин і збагатились на 100 тисяч гривень. Один з яких вже був неодноразово судимий. В даний час задокументована злочинна діяльність і підтверджено їхня причетність до 5 злочинів вказаної категорії. В подальшому робота щодо документування злочинної діяльності триває. В даний час вказані особи затримані Ковпаківським районним судом. Їм обрано запобіжний захід тримання під вартою з правом внесення застави 140 тисяч гривень. Дії зловмисників кваліфікували як шахрайство, вчинене повторно або за попередньою змовою групи осіб. Їм загрожує до 5 років за ґратами. За матеріалами обласного управління Нацполіції, АТВ. Двадцять одну фотографію, присвячену місту Суми, презентувала починаючий фотограф Таміла Кошман. Проєкт назвала просто «21». Саме стільки напередодні презентації виповнилося дівчині. Таміла працює викладачем акторської майстерності для дітей. У вільний час фотографує. Говорить, займається цим уже 2 роки, але ідея фотопроекту виникла близько місяця тому. Його учасники – люди різного віку і статі, з унікальними характерами та поглядами. Так само, як архітектура міста, на тлі якої вони розповідають свої мовчазні історії. Я перед цим була в Одесі, і мені проводили екскурсію по дуже-дуже затишним класним дворикам. І коли я приїхала в Суму, мені дуже хотілося втілити і показати, що в Сумах теж є дуже багато атмосферних місць. І тому виникла така ідея зробити фотопроект під назвою «21» і показати різні архітектурні споруди, які є в місті, зовсім не банальні і, можливо, які містяни або гості міста зовсім про них не знають. Та на відміну від будівель, домовитися з людьми важче, жартує авторка. Вони бачать себе по одному на фото, а коли їм показують, що, наприклад, тобі як фотограф подобається гарний кадр, тобто ракурс, там гарна архітектура, а людям вони дивляться, а в мене тут, наприклад, якась складочка видна, або я тут не так красиво посміхаюся, як завжди. І з цим складності, тобто з людьми, які не до кінця вбачають фотографію як таке, як мистецтво, та вбачають, що просто дивляться на себе, як красивий, некрасивий. Євгенія, учасниця проекту, вибором фотографа задоволена, бо говорить, саме це фото випромінює емоцію, задуману автором. Взагалі було не складно працювати, ми швидко якось контактували з нею, і вона запропонувала також цю споруду, біля якої фотографувалася, і навіть погода, яка тоді була, це був дощ, такі мороси, дуже створили дуже гарну атмосферу. Тетяна – ще одна учасниця проекту «21». За теплу фотосесію дарує молодій фотохудожниці мелодію, виконану на сопілці. Музика.
Цей проект – дебют Таміли як фотографа. Проте дівчина не збирається зупинятися та вже має ідею для наступної виставки. Її тему поки що тримає в секреті. Ірина Коплик, Андрій Чешенко, АТВ. До Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва у Сумах відзначили кращих представників галузі. На акцію «Мистецькі сходи» приїхали представники закладів та управлінь культури з усіх куточків Сумщини. Нагороди отримали у кількох номінаціях. Детальніше у нашому сюжеті. Вже втретє у переддень свята працівників культури і майстрів народного мистецтва у Сумах проводять мистецькі сходи. Для працівників закладів культури та профільних управлінь з усіх районів Сумщини акція є своєрідним підсумком роботи за рік. Це і працівники шкіл естетичного виховання, які сьогодні наших дітей готують для того, щоб вони представляли Сумщину і перемагали на міжнародних всеукраїнських конкурсах. Це наші музейні працівники, виставки яких достойно сьогодні на головних сценах в Києві представлені. Це наші бібліотеки, які сьогодні осучаснюються. Що стосується клубних працівників, вони взагалі завжди на передовій, бо жоден захід сьогодні значущий на теренах області не відбувається без наших будинків культури і без наших творчих працівників. Сьогодні на Сумщині працює понад 5 тисяч фахівців у сфері культури. Творчі колективи області підкорили не лише сумського глядача. Колектив «Араміс» обласної філармонії відвідав Західну Україну. Актори театру імені Щепкіна гастролювали обласними центрами. А студенти Вищого училища культури і мистецтв нещодавно повернулися із фестивалю у Празі, де здобули перше місце. Оскільки це третій раз проходить, цей захід вважаю дуже правильний, дуже високого рівня. Тому що, на мій погляд, необхідно все-таки відзначати працівників культури. Скільки ми часто помічаємо на перших місцях, то освіта, охорона здоров'я, питання економіки, а культури. Питання культури, на мій погляд, необхідно частіше ставити взагалі, тому що це суспільно значимі питання на сьогодні, на мій погляд. Лариса Крошка – керівник молодіжного ансамблю «Бохтирці». Її відзначають у категорії «Серце віддане дітям». 150 учасників колективу «Крошки» знані на Сумщині, а нещодавно з першим місцем повернулися із музичного конкурсу у Будапешті. Мені дуже приємно, що оцінили роботу не тільки мою, а моїх дітей, моїх учнів. Я пишаюсь як вчитель, як жінка, як культпрацівник, як людина, яка дуже любить те, чим вона займається. Я поздравляю всіх зі святом, тому що ми даруємо людям світло, тепло, культуру, радість, свій талант. Нагороди отримують і молоді таланти Сумщини. Дмитро Семикрас – студент училища мистецтв і культури імені Бортнянського. Юнак – лауреат всеукраїнських та міжнародних музичних конкурсів. Продовжує династію піаністів. Я усердно займався, старався десь показувати себе. Виступав на всяких концертах всевозможних, участвував в конкурсі. Стараюсь. Вітають кращих у номінаціях «Культурна спадщина», «Інновації і креативність», «Майстер організації дозвілля», «Професіонал бібліотечної справи» та «Гордість культурно-мистецької Сумщини». У номінації «Кращий аматорський колектив» переміг народний аматорський ансамбль народної пісні «Терниця» Коровинського селищного будинку культури. Художній керівник Світлана Яценко. Окрім номінацій відзначають і тих, хто підтримує галузь. Я побажав би всім працівникам культури здоров'я, натхнення, творчих успіхів, і щоб триматись на такому рівні, як вони тримаються сьогодні. Ми виділили 132 мільйони на культуру в цьому році, і з бюджету розвитку 11 мільйонів. Тому обласна рада завжди допомагала і буде допомагати культурі. Організатори заходу певні, наступного року мистецькими сходами піднімуться ще більше талантів Сумщини. Тоня Борзеленко, Руслан Павлов, Євген Сердюк, АТВ. А на цю годину у мене все. Наші новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас корисна та цікава інформація. Нехай вам щастить. До зустрічі.